Домонтовують колесовідбійник, домонтовують огорожу на тротуарі з одного з боків, так, лівого або правого, дивлячись, звідки ми будемо йти. От, і залишається ще один тротуар під бетонування, там закінчують в'язати сітку арматури. Важко сказати, ну, нам би дуже хотілося, щоб підрядник ці всі роботи наверху мосту виконав в повному обсязі цього року, і щоб вже наступного року, коли він буде продовжувати роботи під мостом з укріплення підпірних конструкцій, руху вже нічого не заважало. Але, ну, не знаємо, як буде погода.